До 21 листопада продовжив суд Києва арешт двох російських військових, захоплених на Луганщині в травні. Олександра Олександрова та Євгена Ерофеєва обвинувачують в переміщенні зброї, сприянні діяльності терористичної організації та теракті. Затримані стверджували, що є співробітниками головного розвідувального управління Росії. В Росії запевняють, що на час арешту ці двоє вже звільнилися зі служби. Тим часом у Донецьку Ростовської області українська льотчиця Надія Савченко, даючи показання, розповіла подробиці свого захоплення бойовиками ЛНР, а потім перевезення до Росії. Російський суд звинувачує її в причетності до загибелі двох російських журналістів. Надія Савченко відкидає усі звинувачення. Я абсолютно серйозно говорила, що я хочу давати показання під детектором брехні або поліграфом, як це научно називається. Такий допит був проведений слідством і прихований від суду. Слідство боїться, що їхня брехлива справа розвалиться, якщо поліграф покаже, що я не брешу. Розгляд по суті справи Надії Савченко суд розпочав 22 вересня. Адвокати обвинуваченої ще раніше заявляли, що не сподіваються на неупередженість російського суду.